А на Приазов'ї військовослужбовці зі складу об'єднаних сил показали, як вони вміють відбивати атаку ворожого десанту з моря. Маневри відбулися на одному з полігонів бойової підготовки. У них взяли участь танкові та мінометні підрозділи, а також важка артилерія. Про те, як проходили навчання, дивіться далі в сюжеті Олени Уланової. За легендою навчань, морська авіація об'єднаних сил викрила ворожі кораблі, які розміщені за кілька десятків кілометрів від Азовського узбережжя. Після перехоплення радіосигналу супротивника стало відомо, що протилежна сторона намагається висадити на берег свій десант і захопити опорні пункти військових підрозділів. Інженерними військами на узбережжі було виставлено мінно-вибухове загородження. Цей час дав змогу нашим артилерійським підрозділам зайняти вогневу позицію і приготуватися до зустрічі противника. За тривогою підняли танкові та мінометні взводи. На вогневий рубіж висуваються і підрозділи реактивної артилерії. Вогневу позицію зайняти! Військовослужбовці швидко посідають бойові позиції, щоб морський район щільно накритий снарядами різних калібрів і унеможливити висадку ворожого десанту на узбережжя. Навідники визначають точні координати кораблів супротивника. Завдання – недопущення прориву противника та знищення поставлених цілей. Ми можемо здійснювати ураження противника дуже великій кількості. Сама машина здійснює стрільбу з 40 напрямними, уражаючи при цьому 16 гектарів. Артилеристи отримують команду знищити ворожі цілі. Починає бій зенітна обслуга. До них приєднуються підрозділи реактивних систем залпового вогню. Артилерійськими підрозділами було розпочате ураження противника на підході до місця висадки. Під час цього морська піхота розпочала висування до рубежів переходу в атаку. Спільними діями військові підрозділи об'єднаних сил знищують умовного ворога. Щоб навчили, щоб вміли, щоб знали, щоб не губилися в тяжких ситуаціях. Довести до м'язової пам'яті і все буде добре. Аніж ти, коли ти думаєш щось, коли що мені треба зробити, не зробити. Ти прогнали разів 5, 10, 15, те руки запам'ятали, ти поїхав. Мозок включається, м'язи, думаю, м'язи працюють. Все. Бійці кажуть, навички, відпрацьовані на навчаннях до автоматизму, допоможуть точно влучати у ціль у реальному бою. Олена Уланова, Олег Коріний, Донецька область, 5-й канал.